Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про те, хто стане новим очільником партії «Слуга народу». Поїхали! Сьогодні, 15 листопада, «Слуга народу» влаштовує великий з'їзд. Головне питання на з'їзді зелених – хто стане новим головою партії «Слуга народу» після того, як цей поважний пост покинув Олександр Корнієнко ще минулого тижня. Ми ухвалив рішення звернутися до з'їзду політичної партії «Слуга народу» із заявою про складання повноважень голови політичної партії «Слуга народу». Корнієнко покинув цей пост ще 8 листопада, а вже 9-го заявив, що його місце, можливо, займе жінка. Всі одразу заговорили, що мова йде про Олену Шуляк, і сьогодні ця інформація фактично офіційно підтверджена. Наразі кандидатура Шуляк офіційно не проголосована, тому зараз ми поговоримо про інших можливих кандидатів на пост голови партії «Слуга народу». Як це не дивно, але сьогодні я буду відштовхуватися від заяви Юрія Камельчука. Це депутат від «Слуги народу». Я можу зараз подати на вас до суду. Відомий усім автохам та антивакс Камельчук днями зробив дуже цікаву заяву, яка чомусь залишилася непоміченою. Він назвав кількох претендентів на посаду голови партії «Слуга народу». Пан Мотовиловець, раз. Євгенія Кравчук, два. Олена Шуляк, три. Микола Тищенко, чотири. Ну, це серед таких найактивніших. Звісно, неадекват Камельчук може ще й не таку дурню сказати. Стидоба. Держслужбовець. Стидоба, просто стидоба. А ви вважаєте, що там можна було? Нічого собі. У мене до вас одне питання. Як ви сказали, слухайте, а ви не через такі слова говорите? Але називати Миколу Тищенка можливим головою партії – це повний треш. Ну, от вам, як мінімум, такі найбільш активні, які, я вважаю, можуть бути достойними продовжувачами цієї справи пана Корнієнка. Про всі перли і зашквари Миколи Тищенка ми записували окреме відео. І можна записати ще, в принципі, і не одне. Але цей депутат точно один із тих, хто найбільше топить рейтинг президентської партії. Добре, що є тут такі люди, як пан Тищенко. Що це відбувається? Зупиніться. Озвучив Камельчук прізвище Андрія Мотовиловця. Нині Мотовиловець є першим заступником фракції «Слуга народу» у парламенті. Попри таку високу посаду, Мотовиловець є такою собі сірою мишкою у парламенті, таким собі беземоційним депутатом. Тим не менше, його прізвище фігурує у великих корупційних скандалах. Влітку минулого року Мотовиловець нібито вдарив депутатку від «Європейської солідарності» Марію Іонову. Також Мотовиловець є фігурантом так званих «плівок Халімона». Якщо хто забув, то нардеп Павло Халімон нібито вимагав хабар у розмірі 40 мільйонів гривень за сприяння у веденні аграрного бізнесу. У записах фігурує Андрій Мотовиловець. Відносно чиста репутація у нардепки Євгенії Кравчук. Її нібито також розглядають на пост голови партії «Слуга народу». Євгенія Кравчук, два. Кравчук – заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вона такий собі штатний коментатор у «Слузі народу», не більше. З села треба їхати чи в районний центр, чи в якесь там найближче місто. Якщо це, знову ж таки, червона зона, може і не працювати. До депутатства Євгенія Кравчук була помічницею народної депутатки Ірини Констанкевич та народного депутата Сергія Тігіпка. Ну і на кінець ми підібрались до самої Олени Шуляк. Ця строга і немедійна депутатка має доволі цікаву біографію. 70 тисяч 529 ліжок під ковід, з них 66 тисяч 734 з підведеним киснем. Олена Шуляк є фактично вихідцем із БРДО. БРДО – це Офіс ефективного регулювання, і ви дуже знайомі з одним його представником. Свого часу ним був прем'єр-профан, прем'єр-невдаха Олексій Гончарук. Шуляк – бізнесвумен, але 6 років тому вона виявляла бажання очолити Державну фіскальну службу. Олена Шуляк задекларувала 5 квартир у Києві – Range Rover, BMW X6,
400 доларів готівкою та, схоже, один офшор на Віргінських островах. Хто з цих усіх людей достойний очолити президентську партію «Слуга народу»? Партію, яка втрачає свій рейтинг не по місяцях, а по днях. Пишіть свої коментарі під цим відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити найважливіше.